Винагороду за участь в АТО збільшено. Вже від 1 вересня військовослужбовці, що воюють на першій лінії оборони, отримають гроші за новою системою нарахування. Зараз солдат мінімально під час перебування в зоні АТО отримує 17 тисяч гривень. 7 тисяч – це основні розміри грошового забезпечення. 10 тисяч, якщо він повний місяць перебував в зоні АТО. Ітого 17. Крім того, якщо він приймав участь в успішному виконанні завдань або безпосередньо в бойових діях, або захопив техніку, в нього є ці так звані бонуси. Суми бонусів такі. 1000 гривень за добу, якщо військовик мав бойовий контакт із супротивником і відкривав вогонь у відповідь. Від 60 до 365 тисяч гривень за одне успішне виконане спеціальне завдання в складі підрозділу або частини. А от за пошкодження чи захоплення бойової техніки супротивника додатково платитимуть від 12 до 244 тисяч гривень. Наступного року ці цифри обіцяють іще збільшити.